16 квітня у нашій державі відзначається День довкілля. І саме у цей день учні експериментальної загальноосвітньої школи номер 10 разом з ветеранами мікрорайону поблизу міського басейну заклали Алею Слави з нагоди 60-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Кожне посаджене дерево ветеранами і учнями символізуватиме пам'ять і нашу вдячність тим, хто встановив мир на цій землі. Нехай досвід ветеранів і мрії наших учнів зільються у спільній праці для кращого і щасливого майбутнього нашої України. Ідея створення алеї належить членам екологічного парламенту школи. Її з радістю підтримали депутати міської ради та ветеранська організація ЖЕКу номер 6. На акцію озеленення міста завітав міський голова Василь Мазур та посадив тут одне з дерев. Я хотів би, щоб сьогоднішня подія, це вже стало такою гарною традицією, щоб ми кожен рік збиралися, садили дерева, потім берегли їх, і щоб кожен мав своє дерево в цьому житті. Я вам бажаю всім здоров'я, бажаю, щоб ви любили наше місто, і бажаю, щоб не тільки любили, а свою любов вкладали в конкретні справи. Крім того, на цій території було встановлено стелу, яку урочисто відкрили ветерани та президент учнівського парламенту 10-ї школи Дарина Воробей. Директор школи Наталія Рибак висловила своє сподівання на те, що дана акція покладе початок прекрасного скверу, який з часом буде створено на цьому місці. Ми маємо зробити прекрасному нашу землю, нашу Україну, нашу вулицю, наш двір. Ми маємо зробити прекрасними не тільки землю, але й наші душі. Ми маємо думати по-іншому. Маємо жити в чистоті і красі.